Добрий вечір. Чи потрібна християнська етика у школах? Про це будемо сьогодні говорити. Маємо такий великий розлогий ефір. Готові представити наших гостей. Від мене Віталій Яцюк, доктор богослов'я, єпископ Тернопільського обласного об'єднання Української церкви християн віри Євангельської. Вітаю вас. Вітаю. Мабуть, ми на цьому етапі одразу позицію. Потрібно чи не потрібно? Коротко, так чи ні? Однозначно потрібно. Однозначно потрібно, почули. Далі. Ігор Аркуша, засновник громади українських рідновірів Сварга. Потрібно чи не потрібно? Однозначно не потрібно. Окей. Чули, дякую. Надія Волік, кандидатка історичних наук, релігієзнавець. Потрібно чи ні? 50-50. Чудово, правда? Гарно дійшлося. Я думаю, дивіться, ми, можливо, всі маємо різні релігійні погляди, маємо на це право, але ми всі люди, я сподіваюся, що наша розмова буде мати якийсь конструктив, і ми до чогось спільного дійдемо в кінці. Дякую за те, що ви завітали до нас, це першочергово, і пропоную почати наш ефір з коротесенького сюжету, мої колеги робили, про те, як християнська етика буде впроваджуватися в Тернополі, чи не буде впроваджуватися. Весь сюжет ми вже не покажемо бажання. Ті, хто мають бажання його подивитися повністю, можуть подивитися на YouTube-сторінці телеканалу «Суспільний Тернопіль». Ми подивимося невеличкий фрагмент, а тоді продовжимо говорити. За впровадження програми «Основи християнської етики» на сесії проголосували усі 32 присутніх депутатів, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, гроші на фінансування факультативу виділятимуть з бюджету громади. Таких додаткових видатків для бюджету це не буде нести, але якщо раніше було під сумнів, чи ця держава залишить на своєму отриманні фінансуванні, то тепер вже чітко розуміємо, що держава цього відмовилася на рівні країни. Власне, ми знаємо, що в Тернополі існує запит на проведення такої програми, оскільки Тернопіль і Тернопільщина завжди були містом, яке було глибоко духовним. І ми хочемо це підтримати, тому будемо фінансувати за рахунок коштів міського бюджету, витрати на проведення таких уроків. Але ще раз наголошую, уроки стосуються перших учнів 1-9 класів, по-друге, уроки виключно добровільними. І хто ним не хоче, чи батьки не мають бажання, відповідно, діти цим займатися не будуть. Факультатив «Основи християнської етики» в 6-й школі проводить Анна Милимука-Бенько. Жінка каже, християнську етику викладає більше 18 років. Вона розповіла, що вивчають під час занять. За основою йде Біблія, тобто йдуть біблійні історії, ми розглядаємо, беремо навіть біблійних героїв, де дітки мають приклад взяти за приклад і інтерпретувати, вже інтерпретуємо сучасний стиль життя нашого. Також за основою цього курсу, можна сказати, таке основне завдання цього курсу – це формування моральних цінностей, духовно-етичних цінностей. Ця програма не несе за собою таку мету нав'язування, так? Нав'язування своєї думки чи іншої, так? Чи є, наприклад, чи як я живу, так, як вчитель. Тобто є основою, ми подаємо, скажімо як, розпізнати, що таке добро і зло, і дитина вже сама має вибрати. Логічно, після цього сюжету і от після жінки, яка викладає 18 років християнської етики, я зараз поставлю запитання пану Ігорю, але перед тим нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо, як завжди, в прямому ефірі. Ви маєте можливість долучитися до нашого обговорення, зателефонувавши, номер вказаний на ваших екранах, можете телефонувати, ставити питання, чи просто висловлювати свої позиції, чи потрібна християнська етика у школах. Пане Ігорю, за умов, коли немає ніякого примусу, хочеш – ходиш, хочеш – не ходиш, за умов того, як викладають це, як от ми щойно почули. Чому ні? Держава дозволила відкривати при церквах релігійні школи, тобто школи християнської етики. Чому би не ходити туди? Існує Конституція, головний основний закон, стаття 35. Тобто на території міста простим радянським голосуванням, одноголосним, відмінено статтю 35. Тобто можна, вже віднині можна, по Україні не можна, а в Тернополі можна. Ми даємо шлях, не ми, ці депутати, які проголосували. Московський патріархат, чи вони подумали про це, чи ні? Якщо Тернополю можна, чому не можна це робити в цих містах, де править бал московський патріархат? Тобто вчителі, однозначно, вчителів бракує. Будуть приходити монахи, будуть приходити священники, що взагалі категорично заборонено в школі. Це просто це загострення ситуації взагалі в Україні. Не можна ці речі взагалі робити зараз, особливо, під час війни. Тим більше, що якщо є
люди інших віросповідань. І Конституція закликана, щоб примирити їх в межах школи, державної структури. Приходять, наприклад, священники. Я знаю випадок. Священник прийшов і заставив цілувати Христа, класну керівничку одну. Вона належить до одної з протестантських церков. Угу. Вона відмовилась, звичайно. Тому що так не прийнято в протестантських церквах. Правда ж? Не прийнято. І він її почав ображати при всіх учнях. Це взагалі нікуди не годиться. Священник при всіх учнях і в школі. Але Конституція це запобігає цьому. Угу. Почули, добре почули. Мусите продовжити тепер оцю думку. Чому ви за? І якщо я розумію, що ви, ну, очевидно, як пастор, та за уроки християнської етики, це я розумію, чому так. Але мені здається, що ви все одно маєте якісь там претензії, чи є якісь зауваження до того, як воно відбувається, це навчання в наших школах. У нас достатньо вже довго був вакуум в нашій країні на запит людської душі. Комуністична система закінчилася, і ми маємо великий вакуум, який треба заповнити. Якщо ми не заповнимо його моральністю і духовністю, цей вакуум заповниться абсолютно чимось другим. Я дуже радий за рішення міської ради, міського голови. Це прекрасне рішення, яке абсолютно не суперечить Конституції України, 35-му статті Конституції, яка говорить, що людина може вірити, а може не вірити. Тому що християнська етика – це не про конфесії, це не про релігію, це про духовність і моральність. Це про світоглядні цінності. Абсолютно. І тому ми завжди стояли на тих засадах, будемо стояти, і ми тішимося, що це є. То, що часом бувають такі випадки, про які сказав мій попередник щойно, такі випадки бувають, людський фактор присутній, людська невихованість якась або якісь такі моменти, вони присутні, так. Від людини дуже багато залежить. Але в загальному, в цілому ми за те, щоб цей предмет обов'язково був, і наші діти мали правильний, цілісний світогляд. Почув вас, пані Надії, дамо слово. Як, ну от, з огляду того, що ви почули, ви мені здається, так буде цілу програму займати 50 на 50, це дуже вигідна позиція в даному випадку. Чи можливо якось так все це організувати, щоб, ну, просто предмет називається християнська етика, як мінімум це вже про християнство, та? І це вже якесь виключення інших релігій. Чи ви так не вважаєте? Дякую вам. Найперше, варто визначити, що таке християнська етика. Християнська етика – це один з предметів циклу духовно-морального спрямування. Так? В Україні існує цілий цикл предметів духовно-морального спрямування, наприклад, школа подружнього життя, біблійна історія та християнська етика. Християнська етика в українській культурі. Тобто є чимало тих предметів, які пов'язані з християнством. Власне, християнська етика, як мій колега вже зазначив, це наука не про релігію, а про мораль. Про добро і зло на основі християнських цінностей, яке здебільшого притаманне українському суспільстві. Так? З іншого боку, є така прекрасна наука релігієзнавства. Так? Наука, власне, про релігії. Їхню історію, про вплив релігії на людину, про те, вивчає не Бога, так? А вивчає людину релігійну. Відповідно, ця моя позиція 50 на 50, вона полягає в тому, що так, може бути християнська етика, але є проблема в кваліфікованих кадрах. Знову ж, в нас в Тернопільському національному педагогічному університеті, який представляю, діє освітня програма 031 релігієзнавство. Це стосується тільки магістрів. Ми готуємо кваліфікованих, власне, кадрів, які стануть експертами в тій чи іншій галузі релігієзнавства, чи в комунікації з релігійними організаціями. І, власне, це дуже хороше поле для діяльності, і щоб подолати оцю конфесійну упередженість, чи навіть конфесійність, як один з принципів в освіті, як освітній принцип. Це дуже важливо, тому
Якщо чи потрібно воно школярам, наприклад, як релігієзнавство, як наука, думаю, що потрібно, оскільки це трохи збільшить їх кругозір. А щодо християнської етики, то важливо подолати цю конфесійну спрямованість. Дивіться, а якщо ми впровадимо в школах отакий загальний курс релігієзнавства, наскільки це взагалі можливо, і ми б могли догодити так пану Ігорю і пану Віталію таким курсом? Чи це ну в апріорі неможливо догодити умовно? Ну це таке можливо слово з якимось негативним підтекстом. Я його нормально говорю. Так, щоб до вподоби було і нехристиянам, і християнам, і християнам-протестантам, і християнам-католикам чи православним. Догодити ще ніколи неможливо було всім. Але як варіант, це дуже хороші, бо тому що на релігієзнавстві вивчаємо, наприклад, як в університеті релігієзнавство, це наука про різні релігії. Однаково вивчається буддизм, християнство, іслам, конфуціанізм, сикхізм, джайнізм. Тисяча різноманітних релігій. Угу. Кожен може знайти там своє бачення чогось. І тим більше знання – це сила, так? Якщо ми дізнаємося чим більше про різних релігій, тим, напевно, ми будемо обізнаніші, ми легше зможемо говорити з іншими релігіями, нас не буде міжконфесійних, якихось міжрелігійних протиріч. Ви про вчителів почули, я ще зараз повернуся до них. Мені підказують, що ми маємо телефонний дзвіночок. Алло, добрий вечір. Алло, добрий вечір. Представтеся, будь ласка, і ставте свої запитання, висловлюйте думку. Так, мене звати Василь. Мене таке запитання до шановних панів. Розумієте, ви про християнську етику розказуєте, що в школі не потрібно чи ні, ну, на жаль, звичайно, відпочивані від наших теперішніх дітей. Смартфон, смартфон російська поставлена перемагає і християнську етику, і тому подібне, розумієте? То, що зараз вони бачать, ну, молоде покоління в смартфонах, воно єврейські картки, ну, там, що в Біблії написано, воно набагато, як це кажуть, ну, відстають від того, що діти тепер ще цікавляться. В чому, я мушу перебувати, в нас дуже обмаль часу, в чому питання, скажіть? Розумієте, ну, забавка просто ваших першого покоління і тому подібне, дякую. Дякую. Я питання не почув, можемо не відповідати, просто продовжимо. Добре. Про вчителів. Або не про вчителів, пізніше про це. Пане Віталію, дивіться, наскільки я знаю, при ваших церквах доволі добре розвинена оця праця з молоддю, та, там, з шкільного віку, там, від найменших до підлітків і до юності. Навіщо вам взагалі там думати за цю християнську етику в школі, якщо ваша церква з цим справляється добре сама? А вже ж, наші церкви дуже добре розвинуті в тому плані, але ми розуміємо, що основний наголос, який ми робимо, це не тільки в церкві, це дім, це сім'я, це родина, це виховання дітей вдома. Однак при церквах ми маємо дуже багато недільних школ, молодіжних гуртків, все правильно. Але школа – це те місце, де присутні наші діти, вони там навчаються. І тому ми хочемо, щоб і краплі добра, моралі і правильних цінностей, вони були там присутні, де ми платимо податки. Ми, батьки, платимо податки за наших дітей. Ми хочемо, щоб за наші податки не вчили комунізму або безбожництву, або інші якісь ідеології. Ми хочемо, щоб наших дітей в школі навчали правильних моральних засадничих речей. Ми, як платники податків, хочемо цього. Церква, вона це не відділена. Вона не відділена від суспільства. Наші діти є в суспільстві. Тому ми хочемо, щоб цей предмет однозначно був між нами і протестантською церквою, католицькою чи православною, іншими церквами. Є повна єдність, у нас немає розбіжностей в тому, чи треба, чи не треба. Так. Абсолютно. Взагалі... Ми в цьому єдині. Угу. Ми хочемо, щоб це було. Тому що, як я ще раз сказав, це не про конфесії, це не про релігії, це про добро і зло. Це про правильні цінності, які ми хочемо бачити в наших дітей. Ви про сказали якусь ідеологію, так? Якось таке словосполучення вжили. Ви хочете, щоб її там вчили дітей, бо ви за це платите податки. Пан Ігор теж платить податки, так? Я, власне, хотів сказати, я теж плачу податки. За то... Вони можуть бути вільними, це добровільно, абсолютно. Наскільки, пане Ігорю, оця добровільність є добровільною? Щодо християнської етики, справді, це може бути це добровільним. Так, але мої гроші йдуть на оплату вчителям християнської етики. Угу. Я плачу в бюджет міста, який платить вчителям християнської етики. Чому не церква? Чому не церква? Церкви купують дзвони,
А церква не може профінансувати християнську етику. Ну, логічний закид. Крім того, можете, я перепрошую, ще одне. Чи не вважаєте ви, що ви кажете моральність і так далі? Чи вважаєте ви, що інші релігії аморальні, тобто моя? Я такого не вважаю. Я вважаю, що є багато людей, які містять в собі мораль і так далі, але християнська мораль і християнські цінності – це є те, в чому ми живемо і в чому ми перебуваємо і поміщені. І це має бути серед наших людей. Серед ваших? Серед наших. Серед українців. Просто мені видається, що християнська етика, вона повинна збудувати цей фундамент моральності, який є притаманний будь-якій людині, всім релігіям. Абсолютно вірно. Я до пані Надії підготував філософське запитання. Чи можна досягнути ідеалу у спілкуванні міжконфесійному, міжрелігійному? Взагалі, чи це можливо? Дякую вам за запитання. А ідеал – це що? Це не битися за храми? Це, ну, якщо не битися за храми, то це вже конкретно там Православна Церква України, я так розумію, ви маєте на увазі там різні конфесії вже, може так? Може бути. Але... Це не про битися, це просто, щоб, ну, мабуть, щоб не було якихось конфліктів на тому фоні і загальних. Власне, оцей ідеал ми можемо досягнути, якщо ми будемо вивчати толерантність. В Іспанії є дуже гарний курс, це ми так назвали Толецька ініціатива, коли замість релігії і от християнської етики викладають курс толерантності. Угу. Як правильно вести діалоги, як правильно розмовляти, як не принизити іншого представника релігії. Це дуже важливо. У нас, наприклад, основи християнської етики, якби там були прописані хоча б елементарні дії, як толерувати, як бути віротерпимим, це б значно зменшило резонанс, коли йдеться мова про міжконфесійні якісь конфлікти чи міжрелігійні. Угу. Ідеал може бути, якщо ми будемо вміти толерувати, якщо в нас буде цей курс хоча б. Пане Віталію, ми говорили про це вже перед ефіром. Ви просто зачепили про приниження гідності. Я вам розповідав про двох своїх одногрупниць. Та, вони були протестантами. Оце зараз цікавий момент. В коледжі там відбувалися різні якісь там урочистості, чи просто там якісь спілкування з такими священниками, конкретно там греко-католицької церкви. Відбувалося якісь там богослужіння під час якихось урочистостей. Зрозуміло, що їм десь було некомфортно перебувати в тому оточенні. От чи не бачите в тому якоїсь такої проблеми? Бо християнська етика, можливо, десь змушуватиме частину людей відчувати такі ж самі емоції, як ті мої дві одногрупниці. Я не бачу жодних проблем з цим. Якщо хтось себе відчуває некомфортно, він може залишити некомфортне середовище в будь-який момент і в будь-який час. Але ми повинні навчитися сприймати один одного, вчитися чути один одного, вчитися перебувати в різних ситуаціях і дивитися на різних людей і щось вчитися від них. Тому думаю, що вони могли бути і незрілими християнами, їм треба було чогось навчитися. В тій ситуації абсолютно вірно. Я не буду їх захищати, буду казати, що їм треба чогось навчитися і почувати себе комфортніше. Це можливо. Добре, про вчителів. Я маю ще одну ремарку. Про комфортність. От ви сказали про своїх колег, так? В нас ще того резонансу не відчутно, бо тому що ми християни, так? Наше суспільство є християнським. Але за кордоном зараз оці тенденції, що от я християнин і маю робити щось, що суперечить моїм поглядам, зараз дуже набуває різкого резонансу. Не пам'ятаю, яка країна, Швейцарія чи Швеція. Двоє акушерок-гінекологів, їх заставили зробити аборт. Вони відмовилися. Бо тому що це суперечить їхнім релігійним поглядам. Резонанс дійшов до того, що міністр поставив питання, як то кажуть, ребром. Або ви працюєте акушерами і відповідно виконуєте свої обов'язки, або ж ви звільняєтеся. Перша ситуація. Друга ситуація була в Великобританії. Коли хлопець пекар, він бездоганно пік торти, і його попросили спекти торт на весілля. Коли він запитав, як то традиційно є на верху торта, яка ж хто там має бути, якусь фотографію, сказали, має бути жінка і жінка.
Він сказав, вибачте, але це суперечить моїм релігійним переконанням. Я не буду пекти цього торта на весілля представникам ЛГБТ, так? Знову ж постало питання, це таке питання дуже, можливо, поодинокі зараз, але вони набувають розголосу, бо тому що багато питань, особливо... Це чоловік його, що кондитер отримав через це якийсь хейт, чи що? Так, його одна сторона засудила, бо тому що він не хотів спекти цього торта, а інша підтримала, добре, ти не печи, бо тому що це суперечить своїм релігійним переконанням. Є таких чимало ситуацій. В нас в Україні ще це так не відчутно, але потрібно навчитися давати цьому відповідь. Якось держава також повинна на це все регулювати. А це, власне, християни повинні толерувати інші віросповідання. Тому що, наприклад, якщо я заходжу до школи, особливо сільські школи, так там висить образ в класах і так далі, це взагалі заборонено. Угу. Або, наприклад, заходиш на виборчу дільницю, то з ним теж образами повішено. А я там Будду, наприклад, поставити. Що б вони сказали на то? Тобто це теж толерувати повинно. І знов-таки, християнська етика в світській школі це теж не толерування всіх інших. Ти ж атеїстів навіть. Угу. Ти теж мають право. Я зараз запитаю пана Віталія, що таке толерування, до якої межі можна щось толерувати тоді з християнської точки зору. Ми маємо тоді розуміти і християн в тому питанні. Ми не говоримо про катехизацію. Я також проти катехизації, вивчення тої чи іншої релігії, основі і так далі, або нав'язування її коли в школі. Умовно там вчителька просто каже там взяти молитовник, нам треба абсолютно вивчити таку або запалювати таку свічки, що взагалі суперечить пожежній безпеці в школі. Угу. От абсолютно ці речі вони лишні, абсолютно лишні. Ми говоримо про загальну суспільні людські цінності. Оце має бути, в цьому ми маємо зростати, а не нав'язувати ту чи іншу якусь свою конфесійну традицію. Це не повинно бути. Я перепрошую, чому ж тоді називається християнська етика? Є етика. Просто етика. Є християнська фізика, християнська хімія і так далі. Це чому етика? Християнська етика? Тому що основним підручником є книга Біблія. Книга Біблія, яка є у всіх християнських конфесіях єдиною книгою, і на базі ній сформовано якраз цю християнську етику. Проблема в тому, що ми не одноконфесійний народ, мабуть. Ну, ми дуже багатоконфесійний народ. І не в кожного тоді, не в кожної людини основною книжкою є Біблія, так? Це мабуть, думки пана Ігоря. Були би ми мусульманами, вивчали би Коран. Так, до речі. І тому ми не знаємо релігієзнавство. Для того нам потрібно знати, що таке, наприклад, Талібан. Угу. Ми не знаємо. Зараз багато людей говорять, так, там всі експерти. Але... Всі говорять про це. Ніхто не знає своїх прокоренів. Угу. Ніхто не знає, і дурнувато насміхаються. І не знають просто, звідки пішла ця земля і що, хто тут жив. Вони думають, що Адам і Єва, а тоді прийшов Володимир і похрестив Русь. І все, Київ. І тому все. Не будемо загальнювати, не всі так думають, так? Є багато розумних людей, які вивчають історію. Добре. В назву так наголосили християнські математики. Та чому би оцей предмет просто не назвати якось по-іншому? Я не знаю, там просто в інтернеті надибав таку назву «Основи моральності», наприклад. Але тоді там не має бути християнської складової. Добре, але це будуть ті основні цінності моральні, про які ви говорите, пане Віталію. На чому вони будуть базуватися? Що буде в основі цих моральних цінностей? Що буде мірилом, що буде правилом? Як знати, що цей кут є рівний? Його треба до чогось приміряти. Є абсолютна істина. Сьогодні постмодерністська філософія відкидає абсолютну істину. Є абсолютна істина, і це є писання. І вона є в Бозі. Ми не маємо, якщо ми не маємо абсолютної істини, ми не маємо до чого міряти, що ми будемо говорити. Кожен буде говорити, що вірно в його очах. Кожен буде говорити свою правду. А це буде своя брехня, не своя правда. Існує одна правда, одна істина, вона в Бозі. Ну, ви тягнете зараз ковдру на себе, все одно християнська складова. От і все. Я кажу не так. Я виховую своїх дітей, вбий, вкради і так далі. Я не християнин, так же ж? Я так виховую своїх дітей, напевно. Думаю, що ні. О. От і все, от вам і істина, не християнська. Загальнолюдська істина. От і все.
Можливо, тоді предмет називати «Основи релігійної толерантності». Це скоріше релігієзнавство. І знову ж таки, це опиратиметься в те, про що там будуть вчити і хто буде вчити. Толерантність – це небезпечна річ, насправді. Якщо ми будемо толерантні до всього, ми будемо толерантні до ЛГБТ і до інших речей. Тут я згідний. І ми дійдемо до абсурду. Ми дійдемо до абсурду. Толерантність і все має свою межу. Добре, давайте про вчителів поговоримо. Бо все-таки будь-який предмет, який би там не вводили, все впирається в те, який викладач буде і що він буде вчити. Абсолютно. Ви кажете, що не вистачає фахівців. По ідеї, заборонено, щоб це там християнську етику вчив там священик умовно якоїсь там конфесії. Це заборонено. Це має бути педагогічний працівник чи працівник там з педагогічною освітою. Може бути священик, але він має мати педагогічну освіту, наскільки я розумію, правда? Ні, священик не може бути. Не може. Вже дом випадку. Він мусить приходити тут. Межа школи, ніякого священника, все. Категорично. Але в нас на програмі релігієзнавства вчаться священники різної конфесійної належності. Значить, він має просто приходити в школу як цивільна особа. Так, як світська особа, звичайно. Не як чорні чоловічки. На базі Острозької академії була розроблена ціла програма освітня. Як вчити, що вчити, книжки були розроблені. Якщо повністю триматися тої програми і так далі, це прекрасна програма, розроблена фахівцями, вона не зачіпає ніяких конфесій і так далі, абсолютно. От людська складова, вона коли присутня, в тій чи іншій конфесії представляється, тоді починається проблема. Як цю людську складову відсіяти на старті? Що маю на увазі? Ну, не знаю, можливо, якийсь конкурс треба. Взагалі, чи людина відповідає, вона там буде вчити людей, дітей там бути добрими, там якимось там моральним принципом чи християнським принципом, нехай. Чи вона сповідує ті християнські принципи, яких буде навчати людей? От такі якісь питання дискусійні. Як це проконтролювати? Хто це мав би цим займатися? І чи варто взагалі про це говорити? Мені здається, що сьогодні всі вішки управління є в директора школи. Сьогодні дуже багато надано права для директора школи визначати взагалі предмети і так далі, хто буде викладати, від нього дуже багато залежить. І якщо буде педагогічна рада гарно до цього відносити, щоб там були фахівці, моральні люди, хороші люди, то вони це можуть проконтролювати. Мені видається, що багато що залежить, звісно ж, від самої людини. Коли людина поступає на спеціальність релігієзнавства або йде на курси післядипломної освіти, вона повинна розуміти, що вона мусить відгородити свою конфесійну належність і бути і православним, і католиком, і греко-католиком, так? Це нонсенс, мені здається. Ну, це неможливо, мабуть. Чи можливо? Неможливо. Неможливо просто сповідувати там, бути приналежним до протестантської церкви, а потім прийти на християнську етику і... Згідно розробленої програми, яка є, це реально. Це не то, що можливо, це реально. Але коли людина починає привзносити свої речі, наприклад, починає дітей готувати до першого причастя, це ж ненормально. Коли починають готувати дітей до сповіді на уроці християнської етиці, це ненормально. Але це є. Ми проти цих речей. Я запитаю вас. І багато інших якихось таких моментів, які мають вміст своєї там конфесійної приналежності. Я запитаю про міжконфесійність. Я запитаю, маємо просто дзвіночок, ще один можемо відповісти. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтеся, будь ласка, ставте запитання. Галина, Тернопіль. Я хочу, якщо можна, така йде гарна передача. Цікава, і хотілося б, щоб ви пояснили вираз «прийде Царство Боже і буде суд Божий». Як ви його розумієте? Поясніть. Дякую. Давайте ми відкладемо це на сам кінець, якщо у нас залишиться час, бо я зараз знову, пан Ігор мене буде звинувачувати, що я віддав вам більше часу. Про міжконфесійність ви говорили. Розумієте, я по різних церквах ходив, і в кожна церква переконує, що вона найкраща, навіть якщо це всі християнські церкви. То чи можливо, щоб справедливо просто там, якщо людина там греко-католик, то вона, мені здається, але ви можете мене поправити, що вона не буде однаково говорити про греко-католицьку церкву і про православну, бо вона все одно буде надавати перевагу першій, своїй, чи ні? Я думаю, якщо це стосується предмету і програми,
якщо триматися цього. Це не зачіпає церкви, це не про церкву. Предмет християнської етики, ну, ви дивіться, це не ви говорите знову, от ви навели приклад першого причастя. Це вже конкретна конфесія. Так. Це вже не про протестантизм. Ну, ми говоримо, що це є проблеми, які треба усувати. Я не говорю, що це, я говорю про речі, які треба усувати. Вони не повинні бути. Угу. А це примирює Конституція. От і все. Усунути християнську етику зі школи. Це. Тоді всі будуть мирні. Пане Ігорю, добре, тоді тако. Давайте уточню. Школа – це про знання, там якісь духовні речі – це до батьків. Звичайно. А батьки вже там вчать, чого хочуть. Або не вчать. В школі це про знання. У мене в старших класах було релігієзнавство, наприклад, тоді, коли я вчився. І, ну, хоча це були совіти ще, але цілком нормальний предмет був. І давало ази з кожного розділу. Угу. Тут нічого поганого тут не було. І тому, чому би його зараз не зробити? Так само. Якщо батьки от духовним життям дитини чи там внутрішнім світом не займаються вдома, так. Що тоді? Ну, якщо батьки взагалі нікуди, наприклад, не ходять ні до якої церкви, це теж позиція, атеїзм, так? А дитина, можливо, би і хотіла би десь ходити, але зрозуміло, що там, якщо батьки не ходять, то вона, ну, мало ймовірно, що піде, якщо це мала дитина. А де вона могла б почерпнути якісь знання? В інтернеті, в тік-току. Так і є. Це сатира чи це правда? Бо в тік-току насправді є багато мудрого. Це реальність, це реальність. Так. Дуже мало мудрого. Там, де діти ходять, і там, де діти залазять, то там мало мудрого. Але на то воно і батьки, щоб дитину спрямовувати. Тоді дитина, якщо дати її шлях духовний в життя, мають батьки. Потім дитина все вирішить, що вона буде слідувати, якій дорозі, якому шляху. Угу. Наш обов'язок до повноліття – виховувати її, як ми вважаємо за потрібне. Але виховувати. Давати духовність свою. А там вже... В мене вдома є Біблії різних видань. Тобто ніхто... Біблії, все-таки Біблії. Біблії. Пане Віталію, вам приємно, мабуть. Але в мене є Коран. Угу. І в мене є інші речі. І нікому нічого не забороняє ніхто читати. Це знання. Тому що якийсь пласт відбувся, власне, в Україні. Пласт історії відбувся на ґрунті того. Ми повинні розуміти і знати. Угу. Але це є... Дитина повинна знати все. Хто такий Маркс, хто такий Ленін, Ісус, Мікі Маус і так далі. Ще я образу перепрошую. Але це так. Це частина мас-культури. В тому числі і супермени. І тому дитині треба дати всі ці знання. Ніхто ні від кого ніяких знань не приховує. Добре. Пані Надію, ну, все-таки на Тернопільщині треба визнати там формальних чи неформальних, але більшість все-таки християни. Чи прослідковується якийсь інтерес от в наших людей до інших релігій? Як прослідковується інтерес, наприклад, до політики? Ми дуже політизована держава, як там до екології, зараз це гаряча тема, як до медицини, особливо гаряча тема. Чи є такий самий інтерес до релігії? Прошу. Дякую за запитання. Інтерес до релігії в нас чомусь зводиться до конфесійно-побутових тем. Так, от я православний, ти католик, чи там протестант, там церква того, той забрав. Ну, чисто побутові теми. А говорити про релігію, про та, якби, вищі метарії, так, там про буддизм чи конфуціянство, ми не говоримо, бо ми не знаємо про це. Угу. Для нас, наприклад, мусульмани до сих пір вороги. Попри те, що наші релігієзнавці їздять чи не кожного року туди, в Туреччину, і дізнаються про особливості організації їхніх релігійних громад. І дуже цікаво почерпнути там тешній досвід. Так само, наприклад, не підноситься тема релігії, наприклад, в нас на релігієзнавстві, знову ж, є такий курс «Релігія в особах». Це методичний онлайн-семінар, до речі, де ми проводимо зустрічі з представниками різних конфесій. Ми переймаємо досвід, ми вчимося говорити, ми вчимося комунікувати, але це, знову ж, на тому вищому університетському рівні, а на чисто суспільно-побутовому, знову ж, все зводиться до конфесійно-побутових тем. У нас вже, на жаль, завершується час, і варто було б якісь підсумки зробити. Це не обов'язково, але було б добре, мабуть. Пане Віталію, чи аргументи, наприклад, пана Ігоря, якісь були такі для вас переконливі, вражаючі, не знаю, там, якусь думку, можливо, вашу позицію дещо змінило?
Ні, це мою позицію не змінило. Я розумію, що нам потрібна етика, нам потрібне навчання. Дивіться, ви вже гарно бачите. От спочатку ми починали з християнської етики, тоді поговорили про релігієзнавство, тепер до етики дійшли. Християнська етика нам потрібна, і відповідаючи на запитання слухача, який слухав і зателефонував про царство Боже, написано в Святому Писанні: царство Боже — це не їжа і не питво, але праведність, мир і радість Святому Дусі. І коли питали, де царство Боже, Ісус сказав: всередині вас. Тому царство Боже всередині вас, нас. Якщо ми маємо цей мир, праведність, святість в Бозі, царство Боже всередині нас. І я радію, що я цього дізнався через святу книгу Біблію. Дякую, дякую. Позицію почули, пане Ігорю. Я залишився при своєму все одно, тому що християнам потрібно вчитися толерантності до інших конфесій, до інших віросповідань, віровизнань. Не тільки християнам, різним. Так, там, різним, так. Тому що ми довго були терплячими до християн, так само і християни мусять навчитися сьогодні при демократичному суспільстві, європейській державі, бути терплячими до представників інших віросповідань і інших віровизнань. В цьому числі і полягає, власне, оця християнська етика. Тільки релігієзнавство – предмет. Обов'язковий предмет – релігієзнавство. Але ви розумієте, що якщо на, там, на Тернопільщині чи в Україні переважна більшість, знову ж таки, формально чи неформально, але є християнами, то увага там іншим релігіям вона буде меншою? Звичайно, але добре. Фінансування міського бюджету християнській етиці, так? Угу. Де фінансування язичницькій етиці, мовно кажучи, так? Але я цього не буду казати, тому що я не хочу бути таким самим порушником Конституції, як вони проголосували. Я не буду цього вимагати, але я це озвучу все одно. Де моє фінансування? Я знайду викладачів, і є багато дуже учнів, чимраз більше, з кожним роком все більше, які є прихильники, власне, цієї релігії. Добре, дякую. Пане Надію, ваше слово заключне. 50 на 50, як завжди. Значить, основи християнської етики нам потрібні для того, щоб розвинути оцей фундамент моральності. Релігієзнавство нам потрібно тому що релігія є частиною нашої історії. Нашої історії українського народу, нашої культури, як і духовної, так і матеріальної. Це важливо вивчати як і основи християнської етики, так і релігієзнавства. Дякую. Я кожному дякую. Вже немає часу, щоб нагадати, з ким говорив, власне. Але я нагадаю. Ігор Аркуш, засновник громади українських рідновірів Сварга. Віталій Яцюк, доктор богослов'я, єпископ Тернопільського обласного об'єднання Української церкви християн віри євангелівської. І Надія Волі, кандидатка історичної науки, релігії знавець. Якщо ми, можливо, десь не дійшли до спільного знаменника, бодай, сподіваюся, наші глядачі почули аргументи кожного з вас і зроблять свої висновки. Дякую вам ще раз за розмову, дякую глядачам за увагу. Це була програма «Сьогодні головне».